Друзі, а ви знаєте, що можете керувати своїми пристроями розумного будинку, чи просто будинку, та будь-якими пристроями, які керуються через інфрачервоний порт, просто з будь-якого смартфону. Притому віддалено, наприклад, у іншій країні, якщо ви, чи у іншому місті. А знаєте, як це відбувається? Дивіться, наприклад, в мене є зараз кондиціонер. Я обираю кондиціонер, натискаю «Вимкнути». Опа, і він вимкнувся. Да ти що? Буває таке. А знаєте чому? А можу увімкнути. А можу вийти і взяти оцей телевізор, оцей ТВ1 TCL. І знаєте, що зробити? Аж взяти і вимкнути. От дивіться. А ну, де тут? А ось кнопка. Оп! Вимикання. Все. А знаєте, завдяки чому? Дивіться. Дивіться, що в мене є. Отака штукенція, яка коштує усього 5 баксів. Давайте візьму, покажу вам. Та-дам! Вона коштує усього 5 баксів. І це must have для кожного. Знаєте чому? Тому що ви можете за допомогою цієї штукенції, наприклад, завдавати розклад роботи кондиціонера не просто вмикання-вимикання, а ще вмикання з температурою, яка вам потрібна, чи з режимом, який вам потрібен, чи вмикання вентилятору, чи, наприклад, якщо у вас є інфрачервоний там телевізор, музикальна система, ТВ-бокс, воно може керувати 98% усіх пристроїв на інфрачервоному керуванні в світі. І навіть якщо не підтримується пристрій, ви просто берете і обучаєте цю штукенцію пульту пристрою. Це теж можливо робити. Хоча, знаєте, це в нас кондиціонер Люберг, і під нього підійшов пульт TCL. Що робити? Просто в Google вбили, який пульт підійде для такого-то там кондиціонера. І воно видає вам перелік контор. Зазвичай керування інфрачервоне, воно універсальне для більшості пристроїв. І при тому, що ви, окрім автоматизації такої за розкладом, ви можете, якщо у вас є будинок розумний, під датчики, наприклад, чого? Температури, вологості і інших моментів. В залежності від показів цих датчиків ви можете вмикати, наприклад, зволожувач повітря на інфрачервоному керуванні, на якийсь там свій кондиціонер, чи охолоджувати, чи знаєте, що навіть можна зробити? Ця штука підтримує, до речі, Tuya Smart і Smart Life додатки керування розумного будинку. І можна зробити дуже класну річ. Наприклад, ви під'їжджаєте до свого дому на автівці. Ви заходите у ваш гараж, вставляєте автівку, у вас працювали датчики руху, вмикається ваш кондиціонер, музикальна система, грає музика, вам прохолодно, ви заходите вже у підготовлений будинок. Таке можна зробити за допомогою цієї штуки. Знаєте, що ми зробимо? Я попрошу вас підписатись та натиснути дзвоник, щоб не пропустити подальші наші цікаві відео. Посилання на цю штукенцію розмістив у опису під цим відео. А ще ми зараз перейдемо на офіційного продавця, подивимось, що заявляє сам по собі виробник у своїх хайлайтах, і будемо вже переходити, потім ще подивимось практично, як у додатку це виглядає. Тож на каналі Технозон Україна. Поїхали. Будь ласка, ось він на AliExpress. 5,39 у чорному кольорі, у білому 5,59, і це, чесно кажучи, дуже дешево. Хоча вам їх знадобиться декілька, якщо ви хочете розміщати його наприклад, у великій будівлі. У великій будівлі чи у великому домі, у кожній кімнаті, де є інфрачервоні пристрої, бо він крізь стіни не буде цього робити. Давайте такі основні моменти. Вони, бачите, заявляють про Multiple Connection, тобто є багатоканальне підключення, вони заявляють Bluetooth, Wi-Fi, Hotspot. Це мається на увазі спаровування системами розумного будинку. Підтримуються кондиціонери, приставки, ТВ, вентилятор, усе, що можна контролювати через інфрачервоний порт, може бути контрольованим через цей додаток, через цю штукенцію. І також вони тут роблять акцент на тому, що в нас є
Тут і автоматизація, і сумісність з іншими пристроями розумного будинку, будь-якими при тому, саме які сумісні там зі Smart Life чи Tuya. Йому не потрібне додаткове живлення, і Power-адаптер тут немає його у комплекті. Навіть роздивлятись нічого, тому у нас і розпаковки не було. 360 градусів. Можна завести на Alexa, на Google Асистент і, в принципі, керувати повністю усім. Тут вони показують, наскільки це можна розташовувати у будівлі. Тобто, якщо великий хол, і там усі пристрої, воно через там десь у куті закинули, воно буде покривати всі. Якщо ви хочете, щоб у кожній кімнаті, то, звісно, вам прийдеться докуповувати їх декілька штук. Я відразу раджу купувати декілька штук, бо я спочатку купив одну, потім докуповував інші. Бо за 15 баксів, наприклад, для 3 кімнати, там, де є інфрачервоне керування, для того, щоб автоматизувати і для того, щоб керувати з одного смартфону чи з декілька смартфонів, це дуже гарна ідея. І тут пішли вже деякі інструкції, як це під'єднується, як це підключається. Настільки все просто і класно, то ми не будемо навіть на цьому акцентувати увагу. Ми просто покажемо деякі моменти і аспекти його роботи. Тож, посилання опису під цим відео, ми переходимо і дивимось далі. Просто вмикаємо 5 вольт, 1 ампер. Для цієї штуки більш ніж достатньо. Потребляє дуже-дуже мало. Стартує вона практично миттєво. Ну, давайте увімкнемо телевізор, хай він як фон у нас буде. І все. І ви можете тут керувати, до речі, гучністю. Бачите, гучність змінюється. Ми можемо... Бачите, це повний пульт. Це повний, повноцінний пульт з домівочкою, кнопкою назад. В нас є перемикання каналів, а тут в нас є, бачите, навіть ви можете обирати джерело, обирати таймінги, ставити і інші моменти. Це все класно працює. Так, давайте перейдемо до розумного режиму. І саме тут, в автоматизації, тут є миттєві сценарії, смарт-епи. І саме тут ми можемо з вами, наприклад, за зміни погодних умов. Ми натискаємо зміни погодної умови. За зміни температури, наприклад, менше, ніж там, ну, давайте так ставимо, хай, мінус 40. Ми обираємо город, ми обираємо місто. Обрали місто, наше місцеположення і задаємо, що там, наприклад, менше, ніж мінус 40, в нас, або там менше нуля. Тут менше дорівнює чи вище нуля. Давайте вище нуля, давайте вище 28 градусів повітря у місті. Ми будемо вмикати кондиціонер. Давайте девайс оберемо, single девайс. Обираємо мій кондиціонер тут, а можемо вдома. До речі, ви зараз бачите, що я вдома також використовую таку штуку. Ви бачите телевізори LG. Ви бачите, як я керую кондиціонером DeLonghi. Будь ласка, також все працює. Просто вам показово поставив на стіл, щоб ви бачили, і заживив його з павербенку. А тут ви вже можете поставити, не просто увімкнути чи вимкнути. Ви можете обрати температуру, яку вам потрібно поставити. Ви можете обрати режим, наприклад, автоматичний, швидкість, зволожувач, ну не зволожувач, а осушувач повітря. Ну тут ми будемо охолодження. І ставимо Next. І все. І в нас є з вами автоматизація ця штука сама буде автоматично вмикати, коли температура менше, ніж 28 градусів. У нашому місці більше, ніж 28 градусів, вона буде вмикати кондиціонер. У вас буде постійно. Також вона може взаємодіяти з датчиками розумного будинку, наприклад, з температурними датчиками, з датчиками вологості. Ви можете ж керувати не тільки, от дивіться, якщо я почну додавати пристрій якийсь, ось, бачите, ми заходимо, це Smart ER, і тут ми можемо додати сам по собі пристрій. А тут ми вже можемо додавати і лампочками керувати, і ТВ-боксами. Ну, ТВ-боксів ви китайських не знайдете, але ви зможете знайти, наприклад, Learn Match – це обучити ваш пульт, саму цю штуку від пульта вашого ТВ-боксу. Також кондиціонери, аудіосистеми, камери, хітер, телевізори. От ви обрали телевізор QX Match. Ви обираєте просто-напросто бренд вашого телевізора, а тут вони практично усі є. Ви дивіться, скільки тут брендів телевізорів. Black Diamond, тут навіть такі телевізори, про які ніколи не чув. Ви обрали просто-напросто, і вже він підбирає, ви просто натискаєте, і він буде підбирати try another one, і він буде підбирати коди під ваш конкретний телевізор. Це дуже-дуже класно і швидко робиться. Ну, скажу я вам так, ця штука – це must-have. Це must-have автоматизації і керування.
Не всі пристрої, дуже багато пристроїв у майбутньому, не всі пристрої керуються через Wi-Fi, через розумний будинок. Дуже багато пристроїв, які можна приєднати до вашого розумного будинку за допомогою такої звичайної штуки, навіть якщо ці кондиціонери не підтримують розумних будинків, скажімо так. А ви можете їх такими зробити. Я рекомендую. Штукенція 5,5 баксів, вона просто ідеально працююча. І ви закинули її десь у куток, вона 360 градусів покриття інфрачервоного випромінювання. А інфрачервоне випромінювання – це звичайне світло від сонечка, яке дає тепло. Це повністю безпечне випромінювання, яке ви отримуєте кожен день, коли ви бачите ваше сонечко. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. Мої рекомендації є. На все добре.